Радіо України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Смертельні ревнощі. Поліція з'ясувала обставини вибуху в лікарні на Одещині. Хто і чому підірвав гранату? Чорна бухгалтерія Білого дому. США з'ясовують, куди витратили мільярди допомоги іноземним державам. Чи торкнеться скандал України? Небезпечна медицина. Чому в українських лікарнях краще не хворіти? Та хто винен у жахливих умовах для пацієнтів? Совість нації. З життя пішла перша темношкіра лауреатка Нобелівської премії з літератури Тоні Моррісон. Чим світу запам'яталася легенда? Телефонна розмова з Путіним та заклик до світових лідерів терміново зустрітися за столом переговорів. Так, президент Володимир Зеленський відреагував на загибель 4 морпіхів під Павлополем. Зранку перед тим, як відбути з офіційним візитом до Туреччини, Володимир Зеленський провів 3-годинну нараду із військовим керівництвом в офісі президента. Деталі розмови з Путіним та які рішення були узгоджені, знає Ірина Баглай. Термінова ранкова нарада з військовим командуванням за зачиненими дверима триває в офісі президента кілька годин. Начальника Генштабу, голову РНБО і командирів розвідпідрозділів Верховний головнокомандувач зібрав через загибель 4 морпіхів. Це сталося напередодні у районі фронтового Павлополя. Попри оголошене 21 липня уперше безстрокового перемир'я, противник вранці накрив вогнем українські позиції. Наймолодшому загиблому був 21 рік. Це був постріл з гранатомета, до якого було прикручена міна 82-мм міномету, яка влучила прямо там в окоп, де військовослужбовці Збройних сил проводили інженерне обладнання своїх позицій. Відповідь військовослужбовці готові були надати, але по нашій інформації розвіданій, противник після нанесення обстрілу покинув свої позиції. І до сих пір там противника немає. Зірване перемир'я і смерть військовослужбовців. Про це Володимир Зеленський у телефонній розмові говорив із президентом Росії. Закликав Володимира Путіна вплинути на конфлікт і зупинити обстріли. Я сьогодні зранку тільки що розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним з цього приводу. Терміново йому подзвонив, сказав, що це нас не наближує до миру. Я дуже вас прошу вплинути на ту сторону, щоб вони припинили вбивство наших людей. Довга була у нас розмова. Я кажу, що наших людей вбивають. Мені кажуть, що там є якісь деталі, де наші люди стріляють по цивільним людям. Детальніше, про що говорили президенти, згодом офіційно опублікували на сайтах Офісу президента України і прес-служби президента Росії. Москва наполягає на тому, що українські військові мають не стріляти у бік населених пунктів на окупованій території. Щоправда, при цьому не наводить конкретних фактів. Крім того, Володимир Путін знову підняв питання надання самопроголошеним ДНР і ЛНР особливого статусу у рамках українського законодавства. Йшлося і про активізацію обміну полоненими. Володимир Зеленський також закликав усіх учасників Нормандської четвірки терміново зібратися для перемовин. Нам потрібно дуже терміново у найближчий час зустрітися лідерами Нормандської четвірки і подивитися один одному в очі і припинити цю війну. Всі говорять про те, що хочуть миру. Всі про це говорять. Але, крім слов, ми повинні рухатись дуже швидкими кроками. 6 загиблих українських оборонців і 9 поранених – це дані фронтових зведень від початку безстрокового хлібного перемир'я. Найманці продовжують стріляти прицільно, але кількість обстрілів від 21 липня зменшилась, констатував начальник генерального штабу Руслан Хомчак. Є непоодинокі факти, коли в основному це стосується району Павлополя, в основному це стосується району Світлодарська, де ті обстріли носять характер іноді і прицільний. Враховуючи відносно стабільну ситуацію на фронті, військові не зупинили процес розмінування навколишньої території біля пішохідного мосту в Станиці Луганській. Недоступною для саперів залишається тільки окупована ділянка шляху. Ірина Баглай, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.
Завершити війну на Сході допоможуть лише прямі перемовини та продовження мінських переговорів. Про це на своєму ютуб-каналі заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. За його словами, не варто сподіватися на те, що за допомогою Заходу та санкційного тиску на Росію вдасться закінчити війну на Донбасі. Значно дієвішими будуть прямі переговори з представниками невизнаних республік РФ та залученням місії Волкер-Сурков. Мы убеждены, что санкциями эту задачу не решить. И сами инициаторы санкций Соединенных Штатов Америки устами предыдущего президента США Обамы признали, что на санкции на политические решения в России не повлияют. Поэтому мы не изменили свои позиции. Мы считаем, что только прямые переговоры с непризнанными республиками, с участием Российской Федерации, с участием миссии Волкер-Сурков, которая на первом этапе, в общем-то, проявила себя эффективно, то вот это путь реальный к достижению мира, базируясь на Минских соглашениях, на Минском протоколе и дальше модифицируя его с учетом того, что время прошло. Но это прямые переговоры. И это компромисс между сторонами, о чем надо честно сказать людям. Обставини трагедії на Одещині встановлюють правоохоронці. Напередодні у місті Роздільна вибухнула граната. Загинули дві людини. Усі подробиці в матеріалі Андрія Анастасова. Кров на стінах та уламки на підлозі – це все, що залишилося від страшного вибуху. Трагедія сталася вчора близько 5-ї вечора тут, у харчовому блоку лікарні. Спочатку ніхто навіть не зрозумів, що тут трапилося, адже кухня стоїть окремо від інших будівель. Ну, роботники услышали, що був взрив. Но никто не понял, что за взрыв. Никому и в голову не может прийти, чтобы такое раздельно такая беда, чтобы случилось. Вже згодом стали відомі жахаючі подробиці. На момент вибуху у харчоблоці знаходилась лише одна працівниця – Оксана. До неї прийшов її співмешканець Володимир. Він, ймовірно, і приніс гранати РГД-5 та Ф-1. Рідні розповідають, чоловік дуже ревнував жінку, мовляв, вона буде або з ним, або ні з ким. Зачинився з коханою у кімнаті та висмикнув чеку. Оксані було 44, чоловік на 10 років старший. Обидва загинули на місці. Девочка хорошая была, добросовестная, очень жалко, что такой конец. А что между ними там произошло, нам это неизвестно. Повезло, да, что никого не было. Чоловік намагався підірвати обидві гранати, але спрацювала лише одна. Інша так і залишилася на підлозі без штифта. Діставати смертельну зброю, ризикуючи життям, довелося вибухотехнікам. Вибухотехніки провели комплекс заходів щодо переведення вказаної гранати у безпечний стан задля подальшого проведення слідчих дій. Головне питання, де чоловік узяв гранати, це наразі з'ясовують слідчі. Відомо, що Володимир працював у Роздільній таксистом. У загиблої медпрацівниці Оксани залишилося двоє дітей. Андрій Анастасов, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Ще один трагічний випадок стався у Полтаві. Камера відеонагляду зафіксувала, як невідомий двічі вистрілив із пістолета в охоронця кафе. Усе через зауваження. Подія сталася вчора ввечері. Потерпілого непритомним доставили до реанімації. Затримати зловмисника поки не вдалося. У Торонто хочуть заборонити продаж пістолетів через те, що почастішали випадки стрілянини. Із такою ініціативою виступив мер міста Джон Торі. За даними поліції, за останні три дні у Торонто сталося 12 інцидентів з перестрілкою. Ніхто не загинув, але у кількох людей важкі поранення. Більше третини всіх випадків застосування вогнепальної зброї зафіксовані у менш благополучних районах міста. Щонайменше 20 людей загинули, майже 150 дістали поранення внаслідок потужного вибуху у столиці Афганістану Кабулі. Серед загиблих 4 правоохоронці. Вибуховою хвилою повибивало вітрини та вікна десятків магазинів в радіусі 1 кілометра. Обвалилося також кілька будівель. Вибухівку заклали в автомобіль. Відповідальність за теракт на себе узяли таліби. У Киргизстані затримали колишнього президента Алмазбека Атамбаєва. Бійці спецназу вірвалися на територію його резиденції та вивезли політика у невідомому напрямку. Завадити затриманню намагалися сотні прибічників екс-глави держави. Силовики почали стріляти по людях гумовими кулями. Десяткам дістали серйозні поранення. Нагадаю, Атамбаєв обіймав посаду президента Киргизстану 6 років, залишив крісло у 2017-му. Правоохоронці звинувачують його в корупції та незаконному збагаченні. Наприкінці червня
червня парламент позбавив Атамбаєва недоторканності. Знову на допит п'ятого президента України Петра Порошенка чекають у Державному бюро розслідувань. Про це повідомив у керівника відділу роботи з громадськістю та ЗМІ відомства Максим Білоусенко. Порошенка чекають в ДБР 12 серпня. За словами Білоусенка, слідчий має намір допитати екс-президента у справі стосовно можливого ухилення від сплати податків під час купівлі телеканалу «Прямий». Британію може накрити нова хвиля тероризму у разі жорсткого Брекзиту. Лондон готується закрити доступ до європейських баз даних поліції. Чим це загрожує Україні, розкаже Світлана Чернецька. Після жорсткого Брекзиту Лондон стане магнітом для злочинців з усього світу. Про це попереджає глава контртерористичного управління поліції Британії. Ніл Басу каже, що у разі розлучення з Європою без угоди, Лондону закриють доступ до усіх безпекових систем ЄС, як то обміну біометричними даними та шенгенської бази розвідки. Це означає, що до країни може прибути серійний вбивця чи терорист, якого розшукують в Європі, а британські правоохоронці про це і не здогадуватимуться. У Скотланд-Ярді обіцяють, до такого сценарію підготуються, але кажуть, замінити європейські бази даних неможливо. Є багато речей, які ми можемо зробити, і ми намагатимемося зменшити згубні наслідки, але заміна не буде навіть і близько такою ж ефективною, як нинішні системи, і ми б хотіли, щоб вони залишилися. Крім того, є деякі речі, які ми не можемо розробити, приміром, пасажирську базу даних ЄС. Утім, навіть такі загрози Брекзиту не перепона, кажуть у владі країни. Якщо Європа не піде на поступки, розрив стосунків Лондон обіцяє жорсткий і безапеляційний. Щоправда, про можливі проблеми чиновники воліють не говорити, акцентують увагу лише на плюсах Брекзиту без угоди. Для Британії Брекзит – це не лише кризовий менеджмент, хоча це теж важливо. Але це також нагода схопити величезні можливості нашої віднайденної свободи. І так ми будемо залишатися хорошими європейськими сусідами, партнерами та друзями в майбутньому. Але ми хочемо розширити свій кругозір і підвищити рівень наших амбіцій у світі. А поки міністр розмірковує про глобальні можливості, які надасть розлучення з ЄС, британські продовольчі компанії попереджають, у разі жорсткого Брекзиту на країну очікує дефіцит продуктів. Ні, про голод не йдеться. Базових харчів вистачить для всіх. Але Британія імпортує третину їжі з Євросоюзу, тож полиці супермаркетів точно спорожніють. Зокрема, прогнозують нестачу свіжих овочів та фруктів і, відповідно, зростання цін. Втім, і ці попередження уряд наразі ігнорує, вважаючи це необхідною жертвою заради Брекзиту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Тим часом у Європі стурбовані зростанням цін на м'ясні вироби. Німецьких виробників хочуть обкласти новим податком. Навіщо, як до цієї новини поставилися м'ясоїди, розкажемо Тетяна Логунова. Свіже, копчене та мариноване м'ясом на будь-який смак німець Андреас Гаснер торгує вже багато років. Ціни підвищує рідко, але незабаром буде змушений це зробити. Німецькі політики хочуть підняти податок на додану вартість, яким обкладається м'ясна продукція – з 7 до 19%. Ми закуповуємо м'ясні продукти у перевірених виробників, і ми готові платити трохи більше, без зайвих обговорень. Збільшення податку на додану вартість – це вже буде свого роду втручання з боку держави, в результаті якого зросте вартість м'яса для кінцевого споживача. Гроші планують направити на покращення умов утримання свійських тварин. Цього вже давно від уряду вимагають їхні захисники. У нас тисячі, десятки тисяч тварин утримуються в одному закритому тваринницькому комплексі, де мало місця, світла, повітря. Це має змінитися. Фермери кажуть, умови покращувати готові, але грошей немає. Ми знаємо, що є багато фермерів, які готові перебудувати стайні і хліви так, щоб тварини почувалися вільніше. Але не мають для цього фінансових можливостей. Гроші, які виділяє бюджет, недостатньо. Тому потрібні додаткові кошти, які будуть спрямовані на покращення життя тварин. Та от чи готові за комфорт та добробут тварин платити німці, у людей поки не спитали. Свіжих соцопитувань щодо цього питання ще не провели.
Ковбаски, стейки, рульки та сосиски. Згідно статистики, кожен німець споживає приблизно 60 кілограмів м'яса на рік. Відповідно, і подорожчання м'ясних продуктів відчує на власній кишені. Проти підвищення податку вже виступили ліві та ультраправі політичні сили. Застерігають, зростання цін на м'ясо боляче вдарить по малозабезпеченим сім'ям. Не в захваті і ліберали, побоюються, що у разі подорожчання споживачі надаватимуть перевагу імпортованій, дешевшій продукції. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Збільшити зарплати та швидко покращити рівень життя українців – це можливо, якщо ухвалити законопроекти, розроблені разом із профспілками, впевнений нардеп Сергій Каплін. Зазначає, що низка таких документів близько року припадала пилом у Верховній Раді, хоча на їх підготовку витрачено багато часу. ВО голови парламентського комітету з питань соцполітики звернувся до новообраних депутатів, аби ті скористалися напрацюваннями. Адже стосуються законопроекти нагальних питань – пенсії, оплати праці, захисту прав працівників та розміру прожиткового мінімуму. Мною, моєю командою, профспілками напрацьовано біля 100 законопроєктів, які дозволяють збільшити пенсії, збільшити зарплати і зменшити розмір тарифів, зробити їх економічно обґрунтованими. Я дуже прошу команду Володимира Зеленського, новий уряд, нову коаліцію у перші півроку проголосувати всі ці закони. Вони відкриють європейське майбутнє для нашої країни, модернізують соціальні стандарти, і ця країна почне дбати за простих людей. Скандал у Державній фіскальній службі днині Дніпропетровщини продовжується. Місцевих податківців підозрюють у викраденні бізнесмена та крадіжці товару на 7 мільйонів доларів. Хто і як заважає розслідувати гучну справу, знають мої колеги. Фіскальний скандал на Дніпропетровщині спалахнув у червні. Тоді невідомі викрили місцевого підприємця Кирила Суворова. Доля бізнесмена залишалася невідомою кілька тижнів. І лише по 22 днях полону чоловікові вдалося втекти. Родичам він розповів, що організував викрадення перший заступник керівника Державної фіскальної служби у Дніпропетровській області Сергій Пеньков. Правозахисники вимагають відставки та покарання службовця за викрадення людини. І як вдалося з'ясувати активістам за спробу заволодіти дороговартісним вантажем, що належить компанії Soft Oil. Кажуть, Пеньков продовжує терор дніпровського бізнесу, перебуваючи на посаді. Вважають, що його прикриває перший заступник голови ДФС України Сергій Білан. Йому підпорядковуються обласні служби. І саме він мав би звільнити Пенькова. Два тижні тому у будівлі дніпровської ДФС обшуки провели слідчі Державного бюро розслідувань. Правоохоронці відкрили два провадження за фактами незаконних дій керівництва обласної фіскальної служби. Представники кількох громадських і правозахисних організацій напередодні у Києві намагалися з'ясувати, на якому етапі розслідування. Провадження, яке було відкрито в територіальному відділенні ДБР в Полтавській області, воно витребовано, об'єднано в одне, зараз воно йде одне провадження. Саме були обшуки, була виїмка документів в головному управлінні ДФС Дніпропетровської області. Слідство працює, слідчий по даному провадженні допитує свідків, з якими можна встановити контакт. Під час пікету помічаємо і головного фігуранта скандалу Сергія Пенькова. Хоча спершу чоловік проходить повз будівлю ДБР. За 40 хвилин заступник голови ДФС Дніпропетровщини повертається і намагається, ігноруючи активістів та журналістів, пройти до будівлі. Просимо службовця надати нам коментар і розповісти про мету візиту до бюро. Пане Сергій, доброго дня. Можна з вами поспілкуватися? Він ганебним чином просто взяв і втік, захлопнувши за собою двері Державного бюро розслідувань, сховавшись за кордоном з поліції. Він заховався і пішов, скоріш за все, на допит. Він попросив захисту від активістів, щоб його там чи не скривдили, чи не образили, не знаємо. Але так, як нам повідомили, його просто вивезли через чорний хід. Попри громадське обурення, резонанс і кримінальні провадження, спроб заволодіти власністю компанії Soft Oil Сергій Пеньков не полишає. Налогова міліція Ніколаївська зробила попитку по уголовному производству, клонірованому, тобто це ідентичне уголовне производство, тільки в Ніколаєві, попиталась в рамках нього наложити арест. Центральний районний суд відказав в наложенні арешту, указав на те, що уголовне производство відкрите з грубішими нарушеннями уголовно-процесуального кодексу. Загалом подань від фіскальної служби у судах майже два десятки. Частина з них у Дніпровському жовтневому суді, який накладав пізніше оскаржений арешт на Оливу. На думку захисників, ці рішення не випадково виносилися на користь ДФС. Допомагало кумівство. Є вплив з боку державних органів ДФС у Дніпропетровській області, а саме з боку Тульчика, начальника слідчого відділу, який, як повідомив нам Дмитрій Больший, це помічник голови суду Гончаренко, що він з ним знайомий, має вплив на них з метою винесення неправомірних рішень.
А яким шляхом? Втручання в автоматизовану систему, штучним розподілом справ на певних суддів. Розуміючи, що справу програють, податківці перейшли до більш радикальних дій. Взялися цькувати Дмитра Олійника. Саме йому Суворов передавав компанію «Soft Oil». Минулого тижня представники ДФС вломилися на роботу до вагітної дружини підприємця. Намагалися вручити повідомлення про підозру. Просто аморально це все виглядело. Прийшли на роботу к ній, де всі бачили це. Під давлением, бачили, що супруга знаходиться в положенні. Ну, невзирая на это, у них, я так понимаю, есть цель, которую они преследуют, которую они преследовали изначально, то ли завладеть этим грузом, то ли получить какую-то финансовую выгоду. Сьогодні Дмитро разом з адвокатом добровільно прийшли до слідчого. Підприємцю повідомили про підозру у внесенні начебто неправдивих відомостей під час реєстрації юридичної особи. Які документи були підроблені і чим встановлено, що він їх міг підробити, підозри взагалі немає. Тобто була здійснена абсолютно легальна реєстраційна дія компанії, стосовно компанії, власником і директором, якої є пан Дмитро. Разом з підозрою вручили Дмитру виклик на допит, який призначили на понеділок. Громадські активісти і правозахисники обіцяють і далі пильно стежити за цією резонансною історією. На контролі питання й у перших осіб країни, зокрема президента. Про фіскальне свавілля Володимирові Зеленському передали представники громадського об'єднання «Стоп корупції». Стежить за ситуацією прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Переполох у Білому домі. Адміністрація Трампа шукає, куди пішли гроші, призначені для допомоги іноземним державам. Йдеться про мільярди доларів. Чи торкнуться ці перевірки України? Власне розслідування провів Дмитро Анопченко. Саме в тій величезній будівлі у центрі Вашингтона знаходиться штаб-квартира USAID – американського агентства з міжнародного розвитку. Структури зі щорічним бюджетом майже 40 мільярдів доларів, яка планує і розподіляє американську допомогу партнерам по всьому світу, зокрема і для України. І зараз частину цих фондів Білий дім заморозив, проводить ревізію. Гроші не можна використовувати, поки Держдепартамент не закінчить розбиратися, скільки коштів зараз на рахунках і, головне, як вони витрачаються. Якщо знайдуть порушення, надання бюджетних мільярдів можуть скасувати або переправити на інші цілі, вирішить Конгрес. Але відчують на собі ревізію і ті, з ким проблем немає. За правилами, гроші розморозять тільки через 3 доби після закінчення всіх перевірок, а вони ж явно затягнуться. А витратити все треба до 30 вересня. Цього дня в США закінчується фінансовий рік. Якщо до цієї дати не встигнуть, допомоги фактично не буде. І це багатьох турбує. Весь сьогоднішній день я намагався з'ясувати, а в яких саме проєктах відбувається аудит, тобто які саме проєкти заморожені і чи є серед них ті, що пов'язані з Україною. Із джерел в самому агентстві я отримав ось цей лист з бюджетного управління Білого дому. У ньому перераховуються 15 програм, кошти на які заморозили. І серед них допомога в проведенні миротворчих операцій, програми міжнародної військової допомоги і підтримки силових структур. А ще, і це важливо, 2 програми допомоги країнам Європи та Євразії, тобто теоретично вони можуть бути пов'язані з Україною. Тобто, як бачите, окрім цього досить загального переліку програм, жодних деталей, жодних подробиць. Влада Сполучених Штатів намагається уникнути чуток, уникнути розголошення деталей. Відомо лише, що мова про бюджетне фінансування від 2 до 4 мільярдів доларів американської допомоги. У самій адміністрації ситуацію не на камеру пояснюють просто. Дональду Трампу потрібно урізати бюджетні витрати. А державні гроші часто направлялися на зовсім вже космічні проекти. Наприклад, на купівлю сонячних батарей для країн Карибського басейну, на організацію футбольних таборів у Гватемалі і навіть на допомогу тим країнам, які зараз не є союзниками Сполучених Штатів. Але виникла і стурбованість, щоби через ревізію фінансування дійсно важливих програм не зупинилося. Наприклад, в Україні USAID реалізує проєкт на 85 мільйонів доларів щодо реформи енергетики країни і ослаблення енергозалежності від Росії, або 2 проєкти в Донецькій і Луганській областях із загальним бюджетом 120 мільйонів доларів для допомоги людям, які постраждали від війни на цих територіях. На момент ефіру ми не отримали жодної відповіді на запити керівнику офісу USAID в Києві з проханням прокоментувати, чи перевіряють український напрямок і чи заморожені якісь кошти. І залишається сподіватися, що в Білому домі зможуть оперативно відокремити неефективні проекти, на які вони грошей витрачати більше не хочуть, від дійсно важливих. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Афера на 50 мільйонів євро. Суд в Італії поставив крапку в довготривалому корупційному скандалі за участі нині найпопулярнішої партії «Ліга». Хто крав гроші і хто платитиме – подробиці в наступному матеріалі. В усьому винні попередники. Нинішнє керівництво крайньої правої партії «Ліга Півночі» мусить повернути державі 49 мільйонів євро, вкрадених екс-очільниками цієї політсили. Рішення Верховного касаційного суду остаточне. Перегляду не підлягає. Цей скандал прогримів 2012-го. Кудись поділись державні гроші, виділені на фінансування партії. Тоді політсилу очолював Умберто Босі. Колись він був співаком, а згодом став лідером та ідеологом цієї партії. За його керівництво «Ліга Півночі» тривалий час була союзником у парламенті партії одіозного екс-прем'єра Сільвіо Берлусконі, за яким теж тягне за чималий шлейф зі скандалів та кримінальних переслідувань. Скарбником «Ліги Півночі» на той час був Франческо Бельсіто. Саме завдяки йому преса охрестила цю корупційну історію скандалом Бельсіто. За справу взялася прокуратура, підняли папери. З'ясувалося, що документи, які доводять доцільність витрат, є хіба що на 1 300 000 євро. Решта суми з допомогою махінації була частково витрачена на особисті потреби фігурантів та їхнього оточення, ще трохи вивели за кордон. За іронією долі, головні фігуранти уникнуть покарання за махінації. Справу так довго розглядали, що минув термін давності. Кримінальний хвіст тепер тягнеться лише за Бельсіто. Його звинувачують ще й у незаконному присвоєнні коштів. Розгляд справи триває. А виплачувати все, що завинили державі, доведеться чинному складу Ліги Півночі на чолі з віце-прем'єром і міністром внутрішніх справ Матео Сальвіні. Це справа з минулого. Сподіваюсь, прокуратура Генуї тепер приділятиме більше уваги розслідуванню щодо обвалу моста. Я абсолютно спокійний і весь свій час присвячую роботі. Якщо у нас хочуть усе відібрати, нехай. Але ми продовжимо нашу політичну роботу, бо за нами стоять італійці. А правосуддя нехай робить, що хоче. Проте фінансовий удар виявився не таким болючим. Адвокати партії домоглися, щоб гроші стягували щороку, невеликими частинами, по 600 тисяч. Виплата розтягнеться приблизно на 80 років. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Корупція в фармацевтичній галузі, як мінімум 10% медикаментів в Україні – фальсифікат, запевняють експерти. Як пропонують боротися з чиновниками, які заробляють на здоров'ї людей, розбиралися наші кореспонденти. Про неякісні ліки Марта знає з власного гіркого досвіду. Кілька місяців тому вона купила мамі в аптеці відоме знеболювальне. Але замість вгамувати головний біль, ліки викликали сильну алергію. Жінку ледве врятували в реанімації. В неї почалася сильна алергія, вся шкіра опухла, вона вся набрякла. Було дуже страшно. Ми зразу повезли маму в лікарню і там її положили у реанімацію. Лікарі потім сказали, що це була реакція на фальсифіковані ліки. Розпізнати підробку часто можна і на око, кажуть експерти. По-перше, назва та адреса виробника має бути однаковою на упаковці і на пластинці таблеток. В інструкції повинен міститися реєстраційний номер, а на упаковці – номер серії, термін придатності, умови зберігання та запобіжні заходи. Назва та доза препарату дублюються шрифтом Брайля. Аби вберегти споживача від небезпечної підробки, у європейських країнах вже запроваджено систему маркування упаковок. В Україні пілот на система 2D-маркування медикаментів розпочнеться з 1 вересня цього року. Наступним етапом є обов'язкове маркування частини лікарських засобів, яка буде визначена в рамках пілотного проєкту. Він розпочнеться в 2021 році на початку і триватиме до кінця 2022 року, тобто 2 роки. І третій етап – це вже обов'язкове покриття всіх лікарських засобів обов'язковим маркуванням і моніторингом в єдиній системі обігу лікарських засобів. Він почне з 2023 року. Для того, аби сканувати 2D-маркування, аптеки мають закупити спеціальне обладнання, а це може збільшити ціну на ліки. Зміниться і система штрафів для недобросовісних виробників. Наразі штрафи, які накладає Держлікслужба щодо обігу лікарських засобів, дещо смішні, це 170-340 гривень. І ми подали законодавчу ініціативу, щоб в рази підняти штрафи. І за умови прийняття змін до законодавства щодо обов'язковості маркування, так само будуть накладати штрафи. Але це буде не раніше, чи після закінчення пілотного проєкту. Із запровадженням 2D-маркування виробники самі обиратимуть перелік ліків для сертифікації. Тобто зміни будуть для підприємств напівдобровільними. За словами ж експертів, чи запрацюють нововведення – незрозуміло. Адже такий самий проєкт планували ще 5 років тому та досі не втілили у життя. В 2014 году об этом забыли. Все эти заявления сегодняшние, они говорят о пилотном проекте, о том, что будем внедрять, там, до какого-то там
вічного будущего і так далі. В принципі, ідея хороша, але видавати це за свою, то тупий плагіат. Лариса Зубенко, Марта Хаєцька та Геннадія Нікієнко. Подробиці телеканал «Інтер». Не планувати свій маршрут через аеропорт Барселони радять українцям у вітчизняному МЗС. Там на 9 серпня запланований масштабний страйк. Це може призвести до затримки рейсів та великих черг на пунктах контролю. Українцям, які вже придбали квитки до міста, рекомендують ретельно відстежувати інформацію та поради авіакомпанії, що здійснює переліт. Працівники аеропорту «Ель-Прат» вже давно вимагають від керівництва підвищення заробітної платні та введення більш гнучкого графіку роботи. Пліснява, грибок, тріщини та антисанітарія. Українським медикам часто доводиться працювати в умовах середньовіччя. Наші кореспонденти провели ревізію в медустановах Західної та Південної України. Що побачили? Дивіться у матеріалі. Українські амбулаторії пафосно відкривають чиновники, однак прийняти бодай одного пацієнта тут не можуть навіть через півроку. Плесень була і на шкафах з задньої сторони, і на стінах. Тут немає не те, що обіцяних безкоштовних медикаментів, та навіть туалетів. Це підлога. Економити електроенергію. І такі вмивальні. Українська медицина в регіонах – це занедбані лікарні та недовідкриті амбулаторії. Курортне містечко Свалява на Закарпатті. Глибокі тріщини прорізали фасад центральної районної лікарні. Пацієнти тут не лише місцеві, а й відпочивальники. Всередині пацієнтів зустрічають ліжка часів Радянського Союзу. А над головами людей подекуди стирчать оголені дроти. Багато приїжджих і деколи навіть стидно, коли поступають такі хворі в наші відділення, які приходять із санаторія. Іван показує фотографії, які зробив, коли був пацієнтом інфекційного відділення Свалявської райлікарні. Чоловік каже, стіни тріщать по швах. Туалет один на весь поверх, так само й умивальник. Немає теплої води. Забули тут і про безкоштовну медицину. Медпрепаратів не вистачає, тож медикаменти доводиться купувати за власні кошти. Вигрібні ями прикриті ДСП досками. 5 штативів для крапельниць на ціле відділення. Тобто було 20 хворих, близько 20 хворих, і потрібно було чекати по півтора години, щоб дочекатися крапельниці. Медики запевняють, ремонт у відділенні робили. Замінили дах, полагодили перший поверх відділення. Та приміщення потребує повної реконструкції і значних фінансових витрат. Головний лікар каже, роблять, що можуть. Розтріскане скло на вікнах, до прикладу, заклеюють скотчем. Я тут працюю 45 років, то ще не дали ні одно ліжко. Так? Держава. Не клаптик бумаги за останній рік. 30 років ні одну лампочку, нічого. Головний лікар розповідає, цьогоріч отримали фінансування трохи більше 47 мільйонів гривень, а потрібно як мінімум вдвічі більше. 83% коштів іде на виплату зарплатні. В медзакладі 11 відділень, деякі з них побудовані ще за часів Чехословаччини. На один ліжко день зараз на даному етапі виділяється на медикаменти 26,8 гривні. А на харчування 28,5 гривні. З медикаментами ситуація в напрузі. Чиновники кажуть, фінансує заклад як держава, так і районний бюджет. А нещодавно із скарбниці району виділили майже 700 тисяч гривень на закупку медикаментів. 30 липня оголошений тендер на капітальний ремонт і засобами енергозбереження. Це на суму 10 мільйонів 278 тисяч. Майже рік ми вже просимо ці гроші. І на кінець ми вже зробили проект і нам виділили ці гроші. Вже 15 серпня тендерні процедури мають бути завершені. Згодом розпочнуть очікуваний ремонт. Тим часом жителі Сваляви вже збирають підписи під зверненням до керівництва держави. Вимагають, аби ті перевірили діяльність закладу. Бо в занедбаному стані лікарні вбачають халатність медиків. А це вже Миколаївська область, село Нечаяне. Амбулаторію для тамтешніх мешканців урочисто відкрили 5 місяців тому. Проте досі тут не прийняли жодного пацієнта. Ось тут мало облаштувати кабінет для дитячих прийомів. Зараз він найбільше постраждав від грибка. Пліснява з'явилася майже у всіх приміщеннях нової Нечаянської амбулаторії. Будівлю здали в експлуатацію навесні. І вже за місяць вона почала цвісти грибком. Скоріше всього, ефект термоса. Утеплили хорошо здание снутри, снаружи, и здание, пока было прохладно, здание было закрыто. И, скорее всего, за счет этого, а когда потеплело на улице,
пішло іспарення. Грибок – не єдина проблема амбулаторії. Будинок дав усадку, та по стінах кабінетів пішли тріщини. З кожним днем вони стають глибшими та довшими. В Нечайному припускають, причина в тому, що будівельні роботи проводили взимку за несприятливих погодних умов. Рік тому, коли обговорювали програму доступної медицини на селі, навіть подумати про таке не могли, бідкається голова Нечаянської ОТГ. З радістю пристали на програму співфінансування. Місцеві депутати погодилися виділити майже 2 мільйони гривень. Решту доплатила держава. Тепер же побоюються, що гроші викинули на вітер. Потолок був трошки відпав, да, приїхали подрядники, зробили. Зараз ви бачите, що стіна лопнула. Тобто депутатський корпус не бере на себе таке обов'язки на даний момент прийняти на баланс. В управлінні капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації у проблемах звинувачують сільську раду. За інформацією КБ, тріщин простаткових немає, і тому руйнування спричинило саме пробиття отвору в цій стіні внаслідок ремонтних робіт внутрішніх, виконаних Нечаянською сільською радою. В сільській раді підтверджують, умивальник в амбулаторії встановили самотужки. Втім, тріщину побачили значно раніше. Тепер не погоджуються приймати будівлю в такому стані. Підрядник від гарантійних робіт не відмовляється, як тільки амбулаторію передадуть на баланс ОТГ. Тим часом більше 4 тисяч селян доводиться обслуговувати в старенькому приміщенні, зведеному минулого століття у повоєнні часи. Марина Михайловська, Олексій Уманський, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Затяжне слідство у справі про лікарську халатність. У Черкасах поліція вже рік не може встановити винних у трагічній смерті 13-річної Віталіни Позняк. Дитина померла під час відпочинку у санаторії «Сосновий Бір» у серпні минулого року. Наші кореспонденти вже неодноразово розповідали цю моторошну історію, та попри розголос, розслідування майже не просунулось. Деталі в наступному матеріалі. Це таке сигнове. Все, зошити там. Я не можу його дивитися, там, навіть тут я боюся. Ледве стримуючи сльози, Оксана показує кімнату своєї єдиної донечки Віталінки. Тут усе залишилось так, як рівно рік тому, коли дитина поїхала відпочивати у санаторії «Сосновий Бір». Звідти 13-річна дівчинка вже не повернулась. Померла від гострої алергічної реакції на порозі санаторію. Найбільше мене бурює із санаторію. Ніхто за весь цей час не зателефонував, ні вибачився, ніякого слова, ні півслова. Батьки Віталінки впевнені, їхню дитину вбила халатність медперсоналу санаторію. За хронологією подій, встановлених батьком, ввечері донька поскаржилась на головний біль. Медсестра почала лікувати її пігулками чи то краплями. Після цього у дитини виникла гостра алергічна реакція. Швидку на санаторію викликали лише тоді, коли дівчинка вже не могла дихати і в неї почав зникати пульс. На руках у батьків вже є висновок судмедекспертизи. Медсестра з якихось незрозумілих причин надала дитині корвалол. За вказівкою ще раз завідуючої відділення, яка рекомендувала це зробити в телефонному режимі. Експертиза каже про те, що причиною смерті став фенобарбітал. Це один із компонентів, який входить до складу корвалолу. Це фактично миттєва алергічна реакція. Корвалол має протипоказання для дітей до 18 років. Через рік після трагедії завідуюча відділенням головний лікар і медсестра працюють в санаторії, немов нічого не сталося. Зараз заклад готується до нового заїзду дітлахів. Керівництво роз'їхалось. У приймальні з журналістами спілкуватися не хочуть. А медсестра Чередніченко є? Нема? Відпустці. Відпустці? Так. Це ж вона на зміні була, так? Та що ви трогаєте людину? Це вообще. А чого ви в смислі трогаємо людину? Ну, при чому тут вона? Ну як це при чому тут вона? А хто ви хто вообще? Ви журналіст? От і все. Небагатослівне керівництво обласного управління охорони здоров'я, якому підпорядковуються санаторії. У перші місяці після смерті Віталінки там провели службове розслідування, але результати досі не оприлюднили. Без МВД я не маю права давати ніяких коментарів, оскільки йде слідство. Була інформація, ту, яку я можу вам дати, я б її дав. Поліція
поліції дійсно відкрите кримінальне провадження за фактом смерті дитини. Півроку тому правоохоронці обіцяли висунути підозри службовим особам, як тільки отримують результати експертиз. Та ледве вони з'явились, слідчий у справі забажав їх повторного проведення. Якщо слідчий вважає за потрібне призначити експертизу, йому не вистачає якоїсь інформації, він має на це законне право призначити додаткову експертизу. Батьки Віталінки кажуть, їхнє життя зупинилось разом з її серцем. Єдине, чого вони зараз бажають, це покарання винних у смерті дитини. Та скрізь натикаються на мовчання та опір чиновників. Навіть в МОЗ батька і досі не бажають ознайомити з результатами міністерської перевірки. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, подробиці, телеканал Інтер. Черкаси. Вона стала першою темношкірою жінкою, яка отримала Нобелівську премію з літератури, а її творчість колишній президент США Барак Обама назвав національним надбанням. Американська письменниця Тоні Моррісон померла у Нью-Йорку на 89-му році життя після нетривалої хвороби. Про її життєвий та творчий шлях у наступному сюжеті. Вона була рупором Чорної Америки, голосом сумління і активісткою, яка боролася за права темношкірого населення. Але було б невірно казати, що Тоні колись особисто відчувала цю дискримінацію. У містечку Лорейн, штат Огайо, де вона народилася у 1931 році, до темношкірих не ставилися як до людей другого сорту. Вона жила в оточенні емігрантів, поляків, вихідців зі Східної Європи. Там усі один одного підтримували, як друзі по нещастю. В університетські роки Тоні почала ходити в групу креативного письма, де збиралися початківці-письменники. Там розпочався її творчий шлях. Найгучнішу славу їй приніс роман «Кохана». Саме за нього, як вважають критики, Моррісон удостоїли Нобелівської премії 1993 року. Незважаючи на те, що премію присуджують не за окрему книгу, а за творчість загалом, випадок Моррісон, ймовірно, виняток. Саме «Кохана», на думку багатьох, стала її культовим романом, який привернув увагу Нобелівського комітету. В основу твору покладені реальні події. Молода темношкіра рабиня з чотирма дітьми тікає в інший штат, де рабство вже скасували. Однак її наздоганяють від розпачу. Вона приймає фатальне рішення – вбити своїх дітей, аби вони не стали рабами. Страшний задум героїня встигає реалізувати лише частково – вбиває свою дворічну дочку. За «Кохану» Тоні також була удостоєна Пуліцерівської премії та ще понад трьох десятків інших нагород. Померла видатна письменниця на 89-му році життя через ускладнення після пневмонії. Аліса Орлова, подробиці, телеканал «Інтер». Чому Британії скасували понад сотню авіарейсів? Як потрапити у покої герцогині Меган Маркл? Та коли вийде на екрани ремейк «Стрічки один удома»? Про це та інше надалі у нашому огляді. Аерохаус – найбільший британський авіаперевізник компанії British Airways. Скасували 127 рейсів. Ще сотні літаків вирушили із затримками. Десяткам тисяч людей довелося чекати вильотів годинами. Все через комп'ютерний збій. Вийшла з ладу система реєстрації пасажирів. У компанії з'ясовують всі деталі, у тому числі, чи не була це хакерська атака. Постраждалим пасажирам пропонують компенсацію або перебронювати квитки на інший день. Королівські покої. Дружина британського принца Гаррі, герцогиня Саксекська Меган Маркл, шукає покупця на свій будинок у Лос-Анджелесі. Його вартість майже 2 мільйона доларів. Меган жила там протягом 2 років під час першого шлюбу. Маєток розташований у парку Хенкока. Він має 4 спальні, 3 ванні кімнати та обідню зону на свіжому повітрі. А інтер'єр виконаний у світлих тонах. Зараз маєток відкритий для перегляду усім охочим. Знову сам удома. Студія «Дісней» про плани перезняти легендарну різдвяну комедію. Зазначають, ремейк майже не буде відрізнятись від культового оригіналу. Історія з Маколеєм Калкіним у головній ролі вийшла на екрани у 1990 році і досі лишається однією з найпопулярніших новорічних стрічок у світі. Хто виконає головну роль цього разу, поки що невідомо. Знову зіграти малюка Кевіна 38-річному Калкіну тепер було б складно. Архітектурне відкриття через посуху. У Таїланді після зниження рівня води виявили прихований храм, який зник 20 років тому. Святиню затопило, коли неподалік поставили дамбу. Цього літа водосховище практично повністю обміліло. Люди масово з'їжджаються до 4-метрової статуї Будди, аби помолитися. Натомість місцеві жителі стурбовані. Водойма живила більше півмільйона гектарів родючої землі. Чим тепер поливати рослини, люди не знають. Безпілотний мікроавтобус ось-ось почне курсувати в нью-йоркському Брукліні.
Компанія-виробник безпілотника стане першою, що почне масові автономні пасажирські перевезення у Нью-Йорку. Курсуватимуть автобуси територією військової верфі. Тут раніше будували бойові кораблі, а нині працюють високотехнологічні підприємства. Щодня на роботу сюди добирається понад 10 тисяч людей. Після запуску безпілотного маршрутного таксі вони залишатимуть вдома власні авто, заощадивши час і гроші. У столиці Фінляндії евакуювали центральний вокзал через пожежу. В одному з кафе на території загорілося електрооснащення. У центральному залі помітили клуби диму. З будівлі вивели всіх пасажирів і персонал. На місце події одразу прибули 9 бригад рятувальників. На момент пожежі в приміщенні перебувало з десяток людей. Займання вдалося швидко погасити, постраждалих немає. Збитки оцінили в кілька десятків тисяч євро. У Дубаї відкривають найбільший у світі веганський ресторан. У ньому подаватимуть понад 200 різних страв. У меню – паста з фрикадельками з овочів, смажена веганська курка з тофу, а також різноманітні десерти без молока і яєць. Відкриття планують за тиждень. Заклад розташовано у самому серці Дубаю на головній вулиці Сіті Волк. Власники запрошують усіх гурманів та шанувальників здорового способу життя. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.